2024 році Україна втретє відзначає День державності. Але державності українській не 30 і навіть 130 років, і більше понад 1000 років, бо ми боремось за нашу державність, за нашу Україну і досі. Історія Білогородки тісно пов'язана з князем Володимиром. Як зазначається в літописі, князь Володимир заклав перший камінь в місто Білгород, бо дуже любив це місто. Він звіз людей з інших міст саме в Білгород. Сьогодні ми раді вітати козака Сіромахи саме в Білогородці. В Білогородському будинку культури його зустрів народний хор «Княжа Вольниця», які виконали пісню хай живе вільна Україна». Що відбувається на сцені, мені дуже подобається. Дуже подобаються люди, їх щирість, як вони реагують. Це інший фідбек від залів, коли ти в містах великих. Не зупиняємося, не гаріємо. Заряджаємо, підтримуємо один одного, бо все залежить від нашого умонастрія. Слава Україні! Полетіли! Щоб не було, ми стоїмо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи їм шлях, існувати дай на своїх полях. Бажаємо всім успіху, мирного неба і разом до перемоги. В рамках безпадкового туру селами України козак Сіромаха завітав в село Лука. Село Лука славиться своєю пісенною традицією, фольклорним гуртом «Червона калина». Разом з дівчатами з фольклорного гурту «Червона калина» вони разом скуштували українські традиційні страви та обмінялися українськими піснями. До нас приїжджають такі артисти в нашу громаду і навіть в невелике село Лука, яке він тут співає, для того, щоб люди бачили творчість вашу, їхню, тому що це дуже важливо для майбутнього покоління. Тому що ми зато українці, що ми це живемо, співаємо з бабусями, з дідусями. То це вас порой декада співає острів дивний. Тож щиро дякую за зустріч, дякую за тепло, дякую за неймовірне енергетику, за те, що ми почули справжню українську пісню, не лише тільки козацька пісня з нами, але є ще пісня «Берегині», яка з нами буде знаходитися постійно і в нашій пам'яті. І ми зафільмували це сьогодні для передачі історії, для передачі, щоб діти це побачили, і не лише діти, а й за кордоном. Коли будемо мандрувати, ми будемо показувати людям справжню Україну. Куда їдеш, од'їжджає сезон. Бог зазнає, як люди стіли. Це справжня Україна, щира, весела. Навіть в такі важкі часи українці вміють один одного підтримувати. І це найголовніше наше завдання – поєднання разом до перемоги. Все буде Україна. Гуляли, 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 на широкі крила встали. Гуляли, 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 козаки по полю далеко мандрували. Гуляли, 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 козаки по полю циганами танцювали. Козачинники поки спало ночі, заплакала дівчинонька свої ясні.
Ми надихаємось українською творчістю, козацтвом, мужністю, силою волі, силою духу. Тож сьогодні всім гарного настрою. На Русі раніше було, що посієш, то пожнеш, чим прийдеш, то й отримаєш. Тому ми даємо любов і отримуємо набагато більше. Максимально збираємо донати та те, що ми можемо передати на фронт. І зараз це в пріоритеті підтримка наших людей, заряджання, доведення інформації до людей, що це необхідно робити, що розслаблятись ми будемо після того, як відгуляємо гучність і разом перемогу. Ми навіть в школі співаємо його пісні. Це дуже класна музика, чесна, і вважаю, що мої діти мають знати цю музику. Глибина української музики – це душа української музики. Щоб не було, ми стоїмо, історію перевернемо. Боже, врятуй, покажи шлях. Саме такі заходи наближають нас до перемоги. Такими кроками, культурними заходами, такими концертами, які пронизані культурою, духовністю, козацтвом, ми разом можемо подолати ворога. Дякую, неймовірна публіка, неймовірна енергетика, чудовий день.